У центрі Києва проходить марш націоналістичних сил. Кілька тисяч мітингарів пройшли колоною по вулиці інститутській. і Влаштували мітинг під стінами Верховної Ради. Вимагають припинити торгівлю з окупованими територіями а також запобігти спробам прийняти закон про особливий статус Донбасу за словами організаторів маршу. Свої вимоги до парламенту, уряду та президента вони виклали в ультиматумі. У ці хвилини акція на Грушевського триває без жодних інцидентів. Порядок там забезпечують 6 тисяч правоохоронців.